Ну, показуй, що ти навчилася? Я навчилася плавати. Треба це наводити. Ныряти. І плавати спині. Давай. Вау! Диви, як пливе. Хорошо. Та я бачу. Та я знаю. Давай туди, в ту сторону. Туди? Да. В глибину. Попливла. Молодець. Тепер так, що ще? Як на спині. Давай. Пливе тільки на спині. Зай, все, хватить, бо там уже глибоко. І показуй, що ще. Я просто можу тримати на воді. Ну так же саме, як і пить на спині, але все одно. Ото. Угу. І последнє ныряння. Буль-буль? Так, зараз. Волни такі, вітер шпал. Така вода теплюща. Та волни знімає, а мене знімає. Давай. Так. Ниряйте, пішли. Ого. Ну як ощущення? Пока. Пока, мамуля. Пішли шоколадку їсти. Пішли.